Ці люди прикуті до інвалідного візка, але зараз на якийсь час про це забудуть. Їх запросили політати в аеродинамічній трубі в іспанському місті Емпурія-Брава. А допоможе їм у цьому експериментальний протез. Політ відбувається під наглядом інструктора. Сільвія не може ходити після нещасного випадку. Чудово, прекрасно, повне відчуття волі, здорово, треба буде спробувати знову. Хоель відчув неймовірний приплив адреналіну. У мене такого не було цілу вічність. Раніше я працював учителем фізкультури, і після занять виникало таке ж відчуття. Давно його не було. Чудово. Дуже хороший емоційний струс. Це корисно для психіки. Хочу повторити. Протез, який прикріплюють до ніг, жорстко їх фіксує. Ці протези допомагають людям утримувати ноги в одному положенні, щоб ті не згиналися. Це дає змогу правильно літати, як це роблять здорові люди. В аеротрубі політали 20 осіб. Кожен випробував на собі новий протез. Це тестування допоможе вдосконалити пристрій. Після цього в аеродинамічній трубі зможе літати більше людей, які мають травмовані ноги.